При гострому інфаркті міокарда людина може стати інвалідом і навіть померти через те, що їй не встигли вчасно допомогти. Адже некроз серцевого м'яза розвивається через 2-4 години після нападу, пояснює професор Микола Швед. Перші 2-4 години ще некрозу немає. Якщо відновити кровотік, то інфаркту, некрозу не буде. І от у нас, ми за цей останній рік зробили приблизно 100 коронарограм, оцей гострий період інфаркту, і десь приблизно 10% тих людей, що поступили своєчасно, оці перші 4 години, їм забрали тромб. На другий день вже не видно, де той інфаркт був, де він мав бути. Хірурги університетської лікарні вперше здійснили операцію на відкритому серці торік. Відтоді врятували майже 70 пацієнтів. Сьогодні у кардіоцентрі відкрили реконструйоване відділення інтенсивної терапії з новим обладнанням. 12 ліжок інтенсивної терапії, ангіограф і центр реперфузійної терапії. В цьому центрі робиться ангіографічні балонопластики, стентування коронарних судин, встановлення кардіостимуляторів і всі види ангіографічних досліджень. В цьому блоці будуть лікуватися пацієнти з гострим коронарним синдромом, гострим інфарктом міокарда, складними порушеннями ритму. Основний акцент в їхньому лікуванні був направлений на консервативне, терапевтичне лікування. Тепер з введенням нових технологій, технологій, які пов'язані з коронарографією, ангіографією, технології, які пов'язані з оперативними втручаннями на відкритому серці, допомога пацієнтам з серцево-судинною, гострою серцево-судинною патологією значно розширилась. Раніше такі хворі їхали в інші міста. Тепер отримати кваліфіковану допомогу вони можуть тут, в кардіохірургічному центрі. В даному випадку йдеться про капітальні вкладення в розмірі 20 мільйонів гривень, а також державного бюджету, де в питанні придбання ангіографа ми виступили партнерами 50/50, і в межах 22 мільйонів гривень ми спрямували на придбання ангіографа. До цього у медзакладі був лише один ангіограф, розповідають хірурги. Відтак оперувати одночасно кількох пацієнтів не могли. Коли є два ангіографи, привозять в такій ситуації, наприклад, пацієнта важкого, тут же друга бригада бере пацієнта в операційну моментально, тобто, щоб не затримувати цю золоту годину, за яку ми повинні надати допомогу пацієнту, який доставлений швидкою з інфарктом міокарда. Цим ми набагато покращимо якість надання допомоги, тому що час – це міокард. Медики зможуть надавати допомогу цілодобово.